Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під'їдним дахом живе. I'm listening. Як воно завжди виходить? Тільки людина маленький шматок влади отримає. Одразу піз його знає, яка тяця стає. Нічого. Нормально, прорвемося. Не даремно я тут стільки часу старчу. І я, і друзяки мої. Прорвемося. Згадалось ось. Зона, ліс, галявина. Біля хижки сидить кровосос. Тихо навкруги, погода чудова, ну повна ідилія. Тут із хижки вибігає маленький кровосос, який значить до тата. Та давай того торса. Ей, бро. Тату, а покажи сталкерів. Тату, ну покажи сталкерів. Великий кровосос іде до хижки, повертається. Як воно завжди в руках має почерпнути. І виходить ото, як у ляковому театрі. Лівий череп так тоненько. Слухай, я думаю, тут кровососи є. А право йому так басом. Оце ти придумав, Петре. Які тут в біса кровососи? How they go? Бракує дівок в лісі.